день, дорогі глядачі. А ми зараз знаходимося в Східниці. Їхали собі на прогулянку лісом. Коли дивимось, щось таке дивне виростає, якась станція. Тут видобувають нафту, як ви бачите. Вон стоїть качалочка, одна, друга. От. І качає нафту, як помпа, так? От. Ну, ми підійдемо ближче і покажемо, як тут. Добрий день! А скажіть, будь ласка, а що то є за станція? Ми туристи з Києва, так їхали собі лісом і дивимось щось таке цікаве. Нафта, двоє качалки, нафту качалки. А, ага, тобто це, як то правильно називається, станція видобування нафти? Так, то качалка. Друзі, дивіться, як пофарбували качалочки. Жовто-блакитні кольори, як прапор України. Бачите, які вони патріотичні. Дорогі глядачі, на жаль, не вдалося взяти інтерв'ю. Працівники відмовилися говорити на камеру, тому що сказали, що це секретний об'єкт. Вони не мають права без дозволу керівництва щось розповідати. Але ми подумали, що вам все одно буде цікаво. От, і ми познімаємо трошки зовні. Станція керування Масловецька. Це, я так розумію, якийсь трансформатор, мабуть. Щось гуде. От в цих вагончиках, мабуть, робітники живуть або відпочивають в таких от бетовочках. Якийсь трансформатор, від якого йде шалене гудіння. А це, мабуть, резервуари, де зберігається нафта. От підписано, що вогне небезпечно, то значить вона там є. Ну, взагалі, я вам скажу, от по моїх відчуттях, по моєму сприйняттю, от дивно зустріти цю станцію посеред лісу. Так собі їдеш, та? І щось таке, ніби, знаєте, як от в космос потрапляєш. От, ну, як щось фантастичне вона тут виглядає. Ось такий сторожевий песик тут гуляє. Але, слава Богу, нас не чіпає. Трошки погавкав на початку. І все. І більше на нас і не дивиться. Ось подивіться, друзі, трактор з Челябінську. Так, а оце, мабуть, котельня. Ви бачите вогничок? Вогничок пробивається, да, там через віконечко. Ще ми знаємо, що іноді спалюють технологічний газ. Може, це, звісно, і не котельня просто спалення газу, котрий попутньо йде разом з нафтою. Ну, нам нафтовики не розповіли нічого. Так, на жаль, так. Санечко, а погляньте, який старий автобус. Це він, мабуть, перевозить робітників. Але дуже прохідний, з такими от високими колесами. Проїде скрізь. Бо дорога, бачите, така грунтова. Зараз то вона ще непогана. А після дощів, ой, тут таке було місиво глиняне. От і ще резервуари. Ці якось більш по-сучасному виглядають, мабуть, новіші. До речі, сьогодні неділя. На Західній Україні неділя – то святий вихідний. Ніхто не працює, а тим більше ще й локдаун вихідних днів відбувається від учора. Але нафтова станція працює наповну. Що мене дивує. Бачите, обидві великі качалки качають без зупину. Пожежна машина стоїть. Пожежка з Бориславу. До речі, в Східниці також була своя пожежна частина.
але її закрили. Оце така реформа децентралізації. А вон, до речі, вдалині ще одна качалечка меншого розміру, але також трудиться, працює наповну. А ще хотіла вам трошки природу показати. Ось вона така навпроти станції. Такі от ліси оточують. Переважно хвоя, але в перемішку з листяними. Такі от види гарні. А далі оця дорога веде на урочище Цяхів. То знаєте, друзі, що мене давно вже дивує, от коли я спостерігаю за цим нафтовим краєм, да, за Бориславом, Драговичем, Східницею, що тут видобувають нафту, я не знаю, в якій кількості, чи мало, чи багато, ну, принаймні, її весь час видобувають. І всі ми знаємо, що нафта – то є чорне золото, що коштує вона дорого. Але ж люди не живуть, як в Арабських Еміратах чи в Саудівській Аравії. От прості робітники, да, виглядають дуже нещасними. На жаль. А зараз ми їдемо далі в напрямку санаторію Карпатські Полонини. От він знаходиться в урочищі Цяхів. Там дуже гарні краєвиди. Дуже. Тому ми хочемо вам їх показати. Я думаю, що за Східницею вже. І ще далі їдемо. Їдемо дуже помаленьку, потихеньку. Бо дорога, ще раз наголошую, грунтована. Навіть не шутрована. Бачите, камінчиків немає у тих шутрів. От. І, слава Богу, поки що вона проїзна. Тому що відносно сухо. Дощів не було кілька днів. От. О, отут уже, до речі, трошечки шутрів старих з'явилися. До речі, от ми вже під'їхали до вказівничка на Карпатські Полонини. От, вже ми десь близенько. Але трошки не зрозуміло тепер, чи праворуч, чи ліворуч, да, бо стрілочки нема. Загорнули праворуч, от щойно виїхала звідти машина, сказала в цьому напрямку їхати. Ми тут, до речі, були вже роки 3 тому, просто трошечки підзабули. Ще одна машина звітом їде. Це я вже кажу, як галичани, звітом. Хоча правильно сказати, звідти хтось їде. Там ззаді. Ну, дивіться, дорогенькі, а попереду така краса. Такі гарні гірські хребти. Ну, прям Альпи. От ми зараз вийдемо і покажемо ближче. Ну, просто неймовірна краса. До речі, а звідси можна побачити здалеку, правда? Не дуже добре, але видно. Місто Борислав. Бачите, за деревами. Там внизу. А ще далі. От ми пройдемося в той бік. Там видно Трускавець. Якщо ми подивимось на ці гори, дуже красиве явище, вони немов би якимось як пиріг вершковим кремом покриті туманом. Так, дуже гарно. І здається, що туман просто зливається з них, або як застигла крига якась. Дуже неймовірні файно. Пейзажі. Я зробила наближення, от з максимальним наближенням, в принципі, видно. Неймовірно. От, і цей туман, він потім з хмарами зливається. Шкода, що камера вона всієї цієї краси в повній мірі не може передати. От, ну якщо ви вдивитеся, то явище неймовірне. Тут така тиша, тут такий спокій. І неймовірні види. Дуже гарні гори. Ліс. І безлюдно.
Ні, трошечки тут їздять туристи. От, до речі, поруч з нами також хтось припаркувався. От, люди приїжджають, гуляють. От. Бо єдина цивілізація тут поруч – це санаторій Карпатські полонини. В той от бік. Вже майже під'їхали. Ще 100 метрів. І ми на місці. Ура! Приїхали в цивілізацію. Зараз ми тут спробуємо пообідати в Карпатських полонинах. А перед тим покажу вам обіцяний вигляд на Трускавець. Звідси добре видно. О, друзі, роблю наближення. Бачите там місто внизу, вдалеко? То Трускавець. От, і звідси, з двору готелю «Карпатські полонини», дуже-дуже добре це видно. Прям така справжня панорамна площадка. Дуже романтично. А от видно Трускавець з іншого боку. Трошечки далі ми відійшли. Бачите, як гарно місто розкинулось внизу, під горами. Яка миленька. Сонечко лагідне. Шашличок. Показує нам шашличок. Так. Показує, де вангал стоїть. Так, це видно, що центральний корпус готелю. А є також на території такі от дерев'яні котеджики. От. Там люди шашлики роблять. Дуже затишно. Коли немає карантину, у нас власники дозволяють лагерні робити такі, для діток організовувати. У нас є тир, гончарня, у нас є коники, поні, послуги, у нас є банька, чан, у нас можна рибку половити, взимку можна покататися на лижах. Ага, повний карпатський набор. На ковзанах, заходьте, будь ласка. Через обмеження, які пов'язані з локдауном вихідного дня, в залі ресторану «Карпатські полонини» нам не можуть накрити, от, але запропонували нам терасу. Оскільки плюсова погода, плюс 8, то можна тут буде всидіти, я думаю, якийсь час. Тим більше з такими гарними видами. До речі, що мені сказала ще пані адміністраторка, що звідси видно не тільки Трускавець і Борислав, який я вам вже показала, от, а трошечки далі, отак лівіше, ну тут може, ялиночки заважають, може бути видно Дрогобич, а ще далі, ну це вже в ясну погоду, зовсім ясно, навіть Львів, уявляєте, що звідси навіть є, хоч і далекий-далекий, але вигляд на Львів. Але ще раз наголошую, тільки в ясну погоду. От, а поки що ми будемо милуватися видом на Трускавець. От, з високої веранди. Друзі, ви тільки погляньте, як гарно нам борщ принесли у фользі, щоб не охолов. Так, а у мене, до речі, бограч. Зараз вам його покажу. Я замовила. Я люблю, щоб у нас різні страви з ліпчиком було. Хоча... Може, бограч виглядає оце як борщ, так. Борщ. Ага, значить, трошки переплутали, да. Оце борщ, ми зараз лівчуком поміняємось, а то є бограч. Чули, да, про такий карпатський супчик м'ясний? Давай, дуже ситний. Буде, Оленька. Давай, забирай. Та й дівчатку наше чекає пельмені домашнього виробництва. Раз, смачного. Ви тільки подивіться. Який в мене гостющий бограч. Дивіться, скільки м'яска. Бачите? І картопелька, і морквочка, цибулька. Дуже ситний, смачний.
дорогі глядачі, додивіться наш сюжет до кінця, і ми вам озвучимо, що скільки коштувало. Млинці з сиром і полуничним варенням або малиновим. Зараз куштуємо, що воно таке є. Ну як? Смачні в цілому. Є сир, є родзинки, так, як я люблю. Супер. Моє дівчатко наше замовило пельмені домашні. Що скажеш? Смачно. Необично. Незвичайно. Да, незвичайно. І дівчатко, запивай чаєм карпатським. Трав'яним. Трошечки ближче хотіла вам показати меню. Сьогодні воно, на жаль, бідне. Через локдаун вихідного дня. Мало страв було готових. А взагалі, тут є і холодні закуски, і гарячі закуски, і салати. Я думаю, вам видно ціни, так? Бо перераховувати дуже довго. І кілька перших страв. Готують і грибну юшку з білими грибами. Традиційна карпатська страва, так і борщ, солянка, бульон з домашньої курки, бограч. Сьогодні із перших страв лише бограч і борщ. Ну і то добре, дякуємо. Що ще у них тут є у кращі часи? Значить, страви з риби, страви на вогні роблять, всякі шашлики. Сьогодні, на жаль, не готують шашликів. М'ясо мариноване для барбекю, гарніри, баниш на вершках з білими грибами, баниш з солоною бринзою, печені овочі в духовці. Смачні млинці, так? Ой, дуже, да. У татка спробували, то вирішили собі дозамовити. Друзі, зараз ми знаходимося в конюшні в готелі «Карпатські полонини». А скільки всього тут коні у вас? Три коня і поні. А коні не кусаються? Так, коні кусаються. Сонечко маленьке. А скільки йому, не знаєте? Три роки. Ага, класно. Гарний який. Це хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. А як його звати? Шман. А скільки коштує така послуга покататися на конях? Вроді година або 250, або 300 гривень. Я точно не пам'ятаю. А ви водите чи треба самому їхати? Водимо і якщо можуть і ми їздити, то і самі. А то кобилки це? Так. Оце ось зірка. Зірка. Це Леса, а це Мальвіна. А це як? Мальвіна. Мальвіна, боже, яке гарне ім'я. А такі вони всі гладенькі, ви їх по часу якось миєте. Так. Їхні породи. Ні, породи я не знаю. Я не питався. А вік? Вік, оці, наприклад, вона не старша, у нас їй 15. Ого, яка поважна пані вже, так? Це теж 11 років, а оце не наймолодша, їй 7. Ага, і видно, в принципі, що вона наймолодша. А що вони їдять, розкажіть? Сіно, овес, січку. А тут вовки до них не приходять, так? Не полюють? Цікаво. Люба порода, коли вона буде ходити по гору. А туристи що кажуть, як їм по горах кататися? Нормально, зручно? Так. А в усі сезони катаються? Та навіть взимку, коли сніг? Так. Взимку то на санах, і верхи їздять. А в літі теж на верхи і там бричці. Прикольно. В кареті. Принесли нам рахуночок, як і обіцяла. Показую і озвучую ціни. Отже, бограч коштує 68 гривень, борщ 45, пельмені 60. Млинці з сиром, одна порція, два млинця, 45 гривень. І трав'яний чай, чайничок на трьох осіб, 60 гривень. Всього до оплати 278 гривень. В принципі, на мою думку, то я не дуже дорого. Враховуючи те, що це така глухомань. Так, враховуючи глухомань. До речі, я не сказала, де ця глухомань знаходиться. Це, виявляється, вже Сколівський район. Це от урочище Цюхів. Одні кажуть Цюхів, інші кажуть Цяхів. Ну, так само і населений пункт називається. Це вже Сколівський район. От. Але бачите, все воно тут близько, да? Якщо і Трускавець близько, і Борислав видно, да? І Східниця, в принципі, відносно близько. От.